Вітаю вас на каналі Світ Казок Микола Носов Незнайко в сонячному місті. Частина 6. Розділ 22. Пригоди поліцейського свистунчика. Слухачі напевно пам'ятають, що після того, як у поліції стався обвал. Поліцейський свистунчик спершу побіг за незнайком, але, відчувши, що голова в нього дуже болить, припинив погоню і пішов додому. Чому він вирішив піти саме додому, а не в поліцію, де на нього чекав поліцейський вартунчик? це поки що точно не встановлено. Невідомо також, чому він не пішов у лікарню до лікаря. Можливо, це пояснюється тим, що його голова пошкоджена цеглою. Вже не могла так добре мислити, як треба. Одне слово, поліцейський свистунчик попростував, як кажуть, додому а жив він недалечко на макаронній вулиці, отож йому не було потреби їхати на автомобілі чи автобусі. Діставшись до макаронної вулиці і пройшовши по ній два квартали, він опинився біля свого будинку. Все було б цілком благополучно, якби з ним не трапилася тут іще одна несподівана пригода. Будинок, у якому жив Свистунчик, був не простий, а обертовий, баштового типу, тобто з тих будинків, котрі спорудив архітектор Вертипляшка. В цьому будинку з усіх чотирьох боків були чотири під'їзди. Якби будинок стояв нерухомо, то можна було б сказати, що ці під'їзди були повернуті на всі чотири сторони світу, тобто на північ, південь, схід і захід. Але ж тому, що будинок без упину обертався, неможливо було визначити, куди був повернутий той чи інший під'їзд. Поліцейський свистунчик завжди приходив з роботи в один і той самий час якраз у тій порі його під'їзд був повернутий до макаронної вулиці. Однак цього разу свистунчик прийшов на цілу годину раніше, коли до макаронної вулиці був повернутий інший під'їзд, не усвідомлюючи, що він робить. Свистунчик увійшов у чужий під'їзд, піднявся, як завжди, ліфтом на четвертий поверх і війшов до чужої квартири. У квартирі господарів не було, тому то ніхто не вказав свистунчикові на його помилку. Правда, свистунчик був трохи здивований тим, що меблі в квартирі були не зовсім такі, як раніше. Але тому, що в нього дуже боліла голова, він не став над цим роздумувати, а швиденько роздягся, ліг у ліжко. І заснув, мов убитий. Невідомо, чи то від удару по голові цеглиною, чи з якоїсь іншої причини, але на свистунчика напала страшна сонливість, і він проспав цілий день, цілу ніч і майже цілий наступний ранок. Точніше кажучи, він заснув о десятій ранку, а прокинувся на другий день об одинадцятій, проспавши таким чином 25 годин підряд. Тобто цілу добу і ще годину на додачу. І якби свистунчик заснув у своїй квартирі, де його могли одразу знайти, то нічого особливого не сталося б, але він спав у чужій домівці, де ніхто не думав його шукати, а через це й щинився великий переполох. Коли в поліції стався обвал, поліцейський вартунчик почув гуркіт. І припинивши спостереження за телевізійними екранами, кинувся до сусідньої кімнати. Побачивши цю катастрофу, він негайно вибіг на вулицю і, скликавши перехожих, взявся з їхньою допомогою розтягати уламки розвалених стін і стелі. Всі працювали, не шкодуючи сил, але це не дало ніяких наслідків, оскільки ні затриманого, незнайка, ні свистунчика під уламками не було. А знайшли лише казку свистунчика. Це трохи заспокоїло поліцейського вартунчика, і він вирішив, що незнайко встиг втекти, а поліцейський Свистунчик кинувся за ним на вздогін. Час проте минав, а свистунчик не повертався. Вартунчик уважно дивився на всі свої телевізійні екрани, сподіваючись побачити на якій небудь з вулиць свистунчика. Але, як відомо слухачеві, свистунчик у цей час уже спав спокійнісінько в чужій постелі, і ні на якому екрані його не можна було побачити. Скоро до відділення поліції прибули на зміну два нові поліцейські казка і паличка. Поліцейський вартунчик здав їм вартування і, розказавши про несподівану пригоду, подався розшукувати свистунчика. Подумавши, що свистунчик міг піти додому, він передусім подзвонив йому по телефону, але до телефону ніхто не підходив, і Вартунчик пішов до нього додому сам. І як і слід було сподіватися, вдома він нікого не застав і, повернувшись до себе додому, почав обдзвонювати всі лікарні. Звідти йому відповідали, що поліцейського свистунчика у них немає. Тоді він почав дзвонити в усі інші відділення поліції міста. З проханням допомогти йому розшукати свистунчика. Усі відділення поліції палко відгукнулися на цей заклик, і невдовзі ціла сотня поліцейських нишпорила по всьому місту, стараючись знайти свистунчика. Поліцейський вартончик через кожні півгодини навідувався до нього додому, до вечора цілу ніч дзвонив у лікарні і набрид усім лікарям гірше від гіркої редьки. Незважаючи на безперервні пошуки, поліцейського свистунчика не знайшли, і вранці, в усіх газетах, було надруковане повідомлення про це нове таємниче зникнення. Якби поліцейський свистунчик, прокинувшись уранці, почитав газети, то сам би був страшенно здивований тим галасом, що зчинився навколо його імені, однак свистунчик ніяких газет у той день не читав. А тому й не міг знати, що в них друкувалося. Прокинувшись на другий день, він глянув на годинник і побачив, що стрілка показувала одинадцяту. Згадавши, що годинник показував десяту, коли він ліг спати, свистунчик вирішив, що проспав лише годину, а не двадцять п'ять. Таким чином він навіть не помітив, що вже настав другий день. Голова в нього ще поболювала, і до того ж йому страшенно хотілося їсти, що, звичайно, було не дивно, оскільки він цілу добу проспав і за цей час зовсім нічого не їв. Зайшовши на кухню, яка мала точнісінько такий вигляд, як і в його квартирі, поліцейський свистунчик підійшов до невеличких дверцят у стіні і почав натискати бічні кнопки, біля яких було написано. Суп, каша, кисіль, компот, хліб, пироги, вермішель, чай, кава та інше. Відчинивши після цього дверцята, за якими не виявилося нічого, крім чотирикутного отвору, поліцейський свистунчик сів на стілець і став чекати. Хвилини через дві чи три, через нижню дірку, піднялася невелика кабіна так званого кухонного ліфта. Ця кабіна була пофарбована білою емаловою фарбою і своїм зовнішнім виглядом скидалася на холодильник. Відчинивши дверцята кабіни, свистунчик почав виймати з неї тарілки з супом, кашею, киселем, сковорідку з пудингом, кавник, тарілку з пирогами і нарізаним хлібом, і таке інше. Поставивши усе перед собою на столі, він почав апетитно снідати. Такі кухонні ліфти були в багатьох будинках сонячного міста. Вони доставляли сніданки, обіди і вечері просто в квартири мешканців, з розташованих унизу їдалень. Слід сказати, однак, що жителі сонячного міста рідко користувалися можливістю їсти вдома, бо вони більше любили харчуватися в їдальнях. Де було значно веселіше там страви подавали звичайні малюки й малючки, з якими можна було поговорити, пожартувати, посміятися. Тут їжа подавалася з допомогою ліфта, з яким жартувати певна річ не станеш. Усе ж, коли виникала потреба, кожен міг пообідати вдома, хоча без таких приємностей і вигод, як у їдальні. Добре попоївши, поліцейський свистунчик знову заліз у ліжко і вирішив поспати ще трішечки. Він б вважав, що до обіду поспав усього годину, а це зовсім небагато. Хай там що, але він знову заснув і, можливо, проспав би до наступного ранку, коли б опівночі його не розбудили господарі квартири, які повернулися додому. У цій квартирі, як виявилося згодом, мешкало двоє друзів жартунчик і коржик. Жартунчик прославився тим, що дуже любив жартувати. Найулюбленіший його жарт полягав у тому, що він майже після кожного слова додавав не бути мені жартунчиком слово честі. Щодо коржика, то він нічим не прославився. Обидва працювали шоферами на цукорковій фабриці. Розвозили цукерки по магазинах і дуже дружили. Того дня, коли поліцейський свистунчик помилково потрапив до їхньої квартири, жартунчик і коржик не ночували вдома, бо після роботи поїхали до свого приятеля ключки на новосілля, святкування якого тривало цілу ніч. Вранці вони поїхали просто на свою цукеркову фабрику, а після обіду відпросилися на новосілля до свого другого приятеля баклажечки. Тут святкування на весілля теж мало тривати до ранку, але наші друзі вже провели одну ніч не спавши, тому баклажечка дозволив їм піти додому раніше, тобто годині об одинадцятій вечора. Одинадцята година вечора теж час не ранній, до того ж, наші приятелі не зразу прийшли додому, а спочатку потрапили у відділення поліції. Де черговий поліцейський вичитував коржукові 20-хвилинну нотацію за те, що він порушив правила вуличного руху. Одне слово додому вони прийшли, коли була пізня ніч, і все ж обидва були задоволені досягнутими наслідками, і жартунчик сказав От ми й додому дісталися, не бути мені жартунчиком слово честі. Тепер треба повечеряти та швидше спати. «Що правда, то правда, згодився, позіхаючи на весь рот коржик. У гостях скільки не їси, а вдома попоїсти не завадить. Друзі пішли просто на кухню і заходилися натискати кнопки біля дверцят кухонного ліфта. За кілька хвилин вони вже сиділи за столом і вечеряли. Щелепи їхні рухали сліни, ніби з обов'язку, очі самі собою злипались, та все ж вони обидва без угалу про щось базікали неслухняними язиками. Нарешті жартунчик наївся і, не промовивши більше ні слова, підвівся за столу і пішов спати. Зайшовши до кімнати, він погасив електрику, після чого роздягнувся і ліг у ліжко. Слідом за ним прийшов коржик. Побачивши, що жартунчик уже погасив світло, він дістався у темряві до свого ліжка, роздягнувся. І вже хотів лягати, але, простягнувши руку, відчув, що на постелі хтось лежить. Коржик подумав, що це жартунчик ліг, помилково на його ліжко, і, сміючись, сказав Що за жарти? Ти чого заліз у моє ліжко? Що ти там кажеш, не бути мені жартунчиком? одізвався свого ліжка жартунчик. Як, що? здивувався коржик. Де ти? Тут я не бути мені жартунчиком. Де ж я ще маю бути? Почувши, що жартунчик озвався із зовсім іншого боку, коржик знову простяг у темряві руку і помацав груди свистунчика, який лежав на ліжку і спав так міцно, що навіть не ворухнувся. Ти знаєш, а в мене тут уже хтось лежить, сказав коржик. Хто там? здивувався жартунчик. Коржик обмацав у темряві шию сонного свистунчика, потім обличчя, ніс, лоб, волосся. А хто його знає, чиясь голова з волоссям, сказав він, здивовано розвівши руками. Ось тобі і маєш, засміявся жартунчик. Треба сказати, що жартунчик і коржик не дуже злякались, виявивши у себе вдома чужого коротунчика. Можна навіть сказати, що вони зовсім не злякались. Річ у тім, що в сонячному місці вже давно не було ніяких випадків крадіжок чи хуліганства. Всі куротунчики жили між собою дуже мирно, і нікому й на думку не спадало залізти до чужої квартири з якимось недобрим наміром. Слово честі, не бути мені жартунчиком тут просто сталося якесь непорозуміння, сказав сміючий жартунчик. Знаєш, напевно, хто небудь із наших приятелів зайшов, коли нас не було. Чекав, чекав, потім йому набридло чекати. Він і заснув випадково, висловив свій здогад коржик. Правильно. зрадів жартончик. Ану засвіти світло. Коржик увімкнув електрику. Друзі підійшли до ліжка і почали розглядати свистончика, який спокійнісінько собі спав. Хто ж це? Ти його знаєш? запитав коржик. Вперше бачу, не бути мені жартунчиком». Тьху, плюнув з досади коржик, я теж уперше бачу. Головне спить, як у себе вдома. Це щось підозріле, коржику, слово честі, не бути мені жартунчиком, якщо ми з тобою не залізли помилково до чужої квартири. Треба тікати швидше, поки він не прокинувся. Коржик уже хотів тікати, але, роздивившись, сказав Ні, здається, це наша квартира. Треба розбудити його і запитати, як він сюди потрапив. Жартунчик почав трясти за плеча свистунчика. Нарешті свистунчик прокинувся. Як ви сюди потрапили? запитав він, здивовано витріщившись на жартунчика й коржика, які стояли перед ним у самій спідній білизні. Ми? розгубився жартунчик. Чуєш, коржику, це як це? тобто так, не бути мені жартунчиком!» Він запитує нас, як ми сюди потрапили. Ні, це ми вас хотіли запитати, як ви сюди потрапили? Я, як завжди, знизав плечема свистончик. Як завжди. вигукнув жартунчик. По вашому, ви де перебуваєте? У себе вдома, де ж іще? Оце так номер. Не бути мені жартунчиком. Слухай, Коржику, він каже, що він у себе вдома, а ми з тобою де. Так правда, встряв у розмову Коржик. А от ми з ним тоді, по вашому, де, га? Ну, й ви у мене вдома, та невже, а ви в цьому впевнені? Свистунчик оглянувся довкола і від подиву навіть підвівся на ліжку. Слухайте, сказав нарешті він, як я сюди потрапив. «Ах, хай тобі, не буде мені жартончиком слово честі, та ми самі вже півгодини добиваємось від вас, як ви потрапили сюди, сказав жартончик. Переконавшись, що вся плотанина сталася з його вини, свистунчик дуже зніяковів і пробурчав. Вибачте, друзі, прошу вас, даруйте мені. Тепер я бачу, що помилково потрапив у чужу квартиру. Тож то я дивлюся, що тут меблі, наче не такі, як у мене, та й шпалери на стінах не такі. У мене жовті, тьху, а тут якісь сині. З цими словами свистунчик виліз під ковдри і попрямував до дверей. Стривайте! зупинив його коржик, ви хоч одягніться. Ах, так, вибачте, знічено пробурмотів свистунчик і почав одягатися. Він дуже квапився, і тому в нього все виходило не так, як слід. Краватку він надів на виборід, шкарпетки переплутав, права нога в нього ніяк не хотіла пролазити в холошу, тому він довго стрибав по всій кімнаті на лівій нозі, Зрештою, налетів на квітковий горщик з маргаритками і розбив його на друзки. Закінчилося тим, що він, розгубившись, нацупив на себе куртку коржика і пішов у ній. Цієї ночі жартунчик і коржик лягли спати зовсім пізно, і тільки на ранок коржик виявив, що пропала його куртка. Правда, в нього залишилася свистунчикова куртка, але біда була в тому, що разом з курткою. Пропало коржикове посвідчення на право водіння автомобіля, яке лежало в нього у боковій кишені. На жаль, друзі не запитали ні імені, ні адреси свистунчика, і тепер не знали, де його шукати. Жартунчик сказав, що біді можна зарадити, бо ж коли цей неуважний коротунчик, тобто свистунчик, виявить у себе в кишені чуже посвідчення, він збагне, що одягнув не свою куртку. І принесе посвідчення разом з курткою назад. Почувши це, коржик трошечки заспокоївся. Проте далі все пішло зовсім не так, як сподівався жартунчик, тому що пригоди свистунчика на цьому не закінчилися. Вони, можливо, і закінчилися б, якби у справу не втрутилися калігула, брикун і пегасик. Відтоді як ці три істоти були перетворені на коротунчиків, вони без пуття тинялися по вулицях і, врешті-решт, зійшлися на одному місці. Ця несподівана зустріч ознаменувалася брухливим проявом радості. Калігула не міг стриматися від сміху, дивлячись на брикуна й пегасика, а брикун і пегасик голосно іржали, дивлячись на Калігулу. Всі троє одразу впізнали один одного. Незважаючи на те, що вони геть змінилися, щось таке від колишнього вигляду збереглось у кожному з них, і саме ця обставина дуже смішила їх. Насміявшись до скочу, Калігула сказав От що, друзі, нам треба відзначити нашу зустріч чим небудь карколомним, щоб гарненько запам'яталося. Усі троє глибоко задумались і думали до півночі. Спочатку ніхто нічого путнього вигадати не міг. Але потім пегасик сказав по-моєму, найкарколомніше буде, якщо ми протягнемо в поперек тротуару мотузку, щоб усі спотикались і падали. Ти геній, похвалив пегасика Калігола. Роздобувши десь мотузку, друзі притягли її впоперек тротуару в тому місці, де було найтемніше, і швидко зникли, побоюючись, щоб хто небудь не надавав їм по шиї за таку витівку. Це сталося на макаронній вулиці, недалечко від будинку, де жили жартунчик і коржик, саме в той вечір, коли вони виявили в себе на квартирі сонного поліцейського свистунчика. А тепер слухайте, що було далі. Вийшовши від жартунчика й коржика, поліцейський свистунчик пішов по вулиці, здивовано оглядаючись навсібіч, і не розуміючи, де він перебуває. Трохи пізніше він розібрався, що йде по макаронній вулиці, але не до свого будинку, а в протилежний бік. Він уже хотів повернутися назад, але вирішив трішечки прогулятись і подихати свіжим повітрям. Це рішення виявилося для нього фатальним. Не встиг він ступити й кілька кроків, як перечепився через натягнуту впоперек тротуару мотузку і упав, падаючи, дуже вдарився об тротуар лобом. І лишився лежати нерухомо. Ніхто не знає, скільки пролежав би непритомний свистунчик, якби в цей час по макаронній вулиці не проїжджала на своєму автомобілі малючка маківка. Побачивши свистунчика, який нерухомо лежав на тротуарі, маківка зупинила машину і, переконавшись, що свистунчикові потрібна негайна медична допомога, швидко втягла його в машину, що для такої крихітки, як вона, було досить важко. І повезла до лікарні. В лікарні свистунчика швидко роздягли і поклали на ліжко. Лікар компресик тут же прописав йому мікстуру і звелів покласти на голову лід, після чого особисто потиснув маків цю руку і подякував їй за те, що вона привезла хворого. Він хотів записати ім'я свистунчика в лікарняний журнал, але свистунчик усе ще не приходив до тями і не міг назвати свого імені. Маківка теж не знала, як його звуть, тому компресик наказав одній з няничок, щоб вона подивилася в кишені курточки хворого, чи не знайдеться там який-небудь документ, за яким можна було б установити його ім'я. Няничка почала нишпорити в кишенях куртки і знайшла там листа на ім'я коржика і шоферське посвідчення теж на ім'я коржика. Справа ясна: його звуть коржиком. Адже ніхто не стане носити в себе в кишенях чужі листи і документи, вирішив лікар компресик і записав свистунчика в лікарняний журнал під ім'ям коржика. Коли на другий день поліцейський вартончик знову подзвонив у лікарню і запитав, чи не прибував до них на лікування поліцейський свистунчик, йому відповіли, що ніякого поліцейського свистунчика в них нема і не було, а є тільки шофер коржик, що знепритомнів на вулиці. Цим і пояснюється, що про перебування свистунчика в лікарні ніхто не здогадувався, і поліція далі шукала його будь де, тільки не там, де він перебував насправді. У газетах кожного дня вміщувалися повідомлення про те, що поліцейського свистунчика ніде не можуть знайти. Деякі газети почали глузувати з того, що сама поліція не може знайти зниклого поліцейського. В одній газеті навіть помістили карикатуру зображенням поліцейського, який у день з ліхтарем сам себе шукає. Зрештою, з приводу зниклого поліцейського стали друкувати всілякі жарти й комедні оповідання, і дійшли до того, що написали, не мов би поліцейський свистунчик зовсім не зник, а розшукати його не можуть, бо ніякого свистунчика взагалі на світі не було. Не варто, однак, думати, що жителі сонячного міста були злі. Здатні сміятися над чужою бідою коротунчики? Ні. Вони були дуже добрі й чуйні, але справа пояснювалась тим, що серед жителів сонячного міста було багато автомобілістів, а відомо, що автомобілісти трошки не люблять поліцейських за те, що вони вичитують надто довгі нотації при кожному порушенні правил їзди. Якби пропав простий коротунчик – то нікому й на думку не спало б сміятися. Та оскільки пропав поліцейський, то це в кожного автомобіліста мимоволі викликало посмішку. До того ж дехто повірив, що справді ніякого поліцейського свистунчика на світі не було, і усі ці розмови просто смішна вигадка для розваги читачів газет. Коли наступного ранку свистунчик опритомнів у лікарні, він з подивом переконався. Що знову лежить десь у чужому приміщенні. Він уже хотів підвестися й піти, щоб з'ясувати, як він сюди потрапив, але, відчувши слабість, опустив голову на подушку. В цей час до палати війшла няничка. Доброго ранку, коржику, привітно сказала вона. Як ви себе почуваєте? Де я? тривожно запитав свистунчик, не звернувши уваги на те, що няничка куметно назвала його коржиком. Нянечка пояснила йому, що він випадково впав на вулиці і вдарився лобом, від чого в нього стався струс мозку, а тепер він у лікарні і може не хвилюватися, тому що його скоро вилікують. З цих пояснень свистунчик майже нічого не зрозумів, бо ж свідомість його після удару була трохи затуманена. Однак лагідний голос нянечки його заспокоїв. Свистунчик ураз перестав хвилюватися, запетитом поснідав. І проковтнув, навіть не скривившись, повну ложку гіркої мікстури. Лікар компресик лишився дуже задоволений поведінкою хворого свистунчика і звелів няничці щогодини напувати його цією мікстурою, ставити на лоба холодні компреси, а коли голова заболить, то покласти і лід. Сам лікар компресик по кілька разів на день навідувався до свистунчика і розповідав йому різні кумедні історії. Він вважав, що ніщо так не сприяє швидкому одужанню, як веселий настрій, а веселий настрій, відомо, буває у хворих, коли вони усміхаються або сміються. З цією метою лікар компресик зволів розвісити по всій лікарні кумедні картинки, шаржі, карикатури і наказав усім няничкам і черговим лікарям читати у вільний час хворим різні смішні оповідання та казочки. А також розповідати їм веселі побрехеньки, жарти, приказки, скоромовки, пустобайки і тому подібні речі. Розділ 23. Совість знову мучить Незнайка. Інженер Клепка, з яким познайомилися наші мандрівники, був незвичайний коротунчик. Основною особливістю його було те, що він усе робив з блискавичною швидкістю. Руки, ноги і язик у нього рухались страшенно швидко. Зазвичай він не ходив, а бігав і майже ніколи не перебував у спокійному стані. Якщо бігти було нікуди, а розмовляти ні з ким, то він щохвилини тіпався усім тілом або підстрибував від нетерплячки на місці. Якщо доводилось їхати на автомобілі, то він мчав на найвищій швидкості, причому рушав завжди зненацька, а зупинявся несподівано. Думки в його голові пролітали зі швидкістю світла, яке, це кожному відомо, дорівнює 360 кілометрів на секунду. Він, не задумуючись, приймав різні рішення, блискавично їх здійснював. А коли вони йому чомусь переставали подобатись умить відміняв, не доводячи до кінця. Усі, кому доводилося зустрічатися з клепкою, піддавалися під вплив його діяльної натури і виконували все, що тому спадало на думку, забуваючи про свої власні плани і наміри. Кубик, який був трохи сумирнішої вдачі, думав, що зможе поїхати з мандрівниками на вулицю творчості і показати їм будинки Кавунчика. Але клепка безцеремонно сказав, що з цим ще встигне, і одразу ж після обіду повіз усіх оглянути фабрику, де виробляли всілякі меблі. Потрапивши на меблову фабрику, мандрівники були дуже здивовані тим, що стільці, столи, шафи, дивани, ліжка виготовлялися тут не з дерева, а з різноманітних пластичних мас. Процес виробництва був дуже простий. Заздалегідь готовлена пластмаса подавалася в отвір штампувальної машини. Там вона здавлювалася за допомогою преса, внаслідок чого з машини вискакували готовий стілець, стіл або ліжко. Для виготовлення шаф, буфетів або диванів потрібна була не одна штампувальна машина, а дві, три і навіть більше. На одній такій машині штампувалася сама шафа, на другій дверцята до неї і полички. На треті шухляди тощо пластична маса виготовлялася найрізноманітніших кольорів і відтінків, була так звана деревопластмаса. Зроблені з неї меблі не можна було відрізнити від дерев'яних, була також металопластмаса, що повністю заміняла метал. Крім меблів, з металопластмаси робили люстри, дверні ручки, рами для картин, дзеркала. Нарешті була м'яка як пух еластопластмаса, яка йшла на виготовлення матраців, а також подушок і м'яких спинок для диванів та крісел. Крім простих, на фабриці вироблялись і комбіновані меблі, як, наприклад, комбінований диван ліжко, що міг водночас бути і диваном, і ліжком, стіл холодильник, стілець пилосос, ліжко, книжкова шафа, крісло, велосипед та інші. Але найдожче нашим мандрівникам сподобались дуті або так звані пневматичні меблі шафи, столи, крісла, дивани вироблялися з гуми і надувалися повітрям. Ці меблі були дуже зручні для перевезення, бо варто було випустити з них повітря, і весь кімнатний гарнітур вміщувався у невеличкій валізці. Найбільшою вишуканістю відзначалися пневматичні крісла, дивани й ліжка, оскільки при надуванні їх повітрям вони набирали опуклих, обтічних, гладеньких форм, що дуже заохочувало як до сидіння, так і до лежання на них. Після огляду меблевої фабрики наші мандрівники пішли в кіно, а потім у театр. Наступного дня клепка й кубик заїхали за ними раніше і всі разом вирушили на фабрику телевізорів та радіоприймачів. Найголовніше, що вони тут побачили, було виготовлення великих плоских настінних широкоекранних телевізорів. Треба сказати, що в усіх кінотеатрах сонячного міста були встановлені такі настінні телевізори з широкими екранами. Тому картини передавались у всі кінотеатри просто з телевізійної студії. Це було дуже вигідно, оскільки не треба було щовечора розвозити по всіх кінотеатрах сотні кіноплівок, примушувати працювати сотні механіків, та до того ж не треба було й робити всі ці кіноплівки. Досить було зробити одну, прокрутити її на передавальній телевізійній станції, і картину можна було дивитись у всіх кінотеатрах. Такі ж телевізори, тільки значно менших розмірів, були у багатьох квартирах, але жителі сонячного міста не любили дивитися кінокартини вдома. Вони були дуже дружні, і їм більше подобалось дивитись кіно, зібравшись разом. Від цього картини здавались їм чомусь значно кращими і цікавішими. На цій фабриці, крім настінних, виготовлялись і настільні телевізори, а також радіоприймачі найрізноманітніших систем. Починаючи з великих кімнатних радіол та радіотумбочок і кінчаючи мікроскопічними кишеньковими гучнопищателями і малюсінькими гучношептателями. Після цього клепка повіз мандрівників на фабрику господарських предметів, де вироблялися різноманітні полососи, пральні автомати, механічні підміталки, витиралки і соковизжималки – герметичні горищики і пневматичні каструлі. Найбільше тут сподобалась мандрівникам автоматична, саморегулююча електрична праска. Особливістю цієї праски було те, що вона могла автоматично, без будь-якої сторонньої допомоги, прасувати білизну. Для цієї мети в передній частині праски було двоє електричних очей, що являли собою два невеличкі телевізори. З допомогою яких праска немов бачила, що треба прасувати. Трошки нижче від цих очей праска мала ще бляшаний електричний ніс. І якщо прасована білизна починала пригорати, праска відчувала запах горілого цим своїм носом, а автоматично вимикалася і дзвонила. Слідом за цим мандрівники побували на книжковій фабриці, де робилися найрізноманітніші книги, маленькі й великі. Тоненькі й товсті книжки картинки, книжки іграшки у вигляді ширмочок, гармошок, котушок, плетенець з цікавими казками, оповіданнями, ребусами, фокусами, загадковими рухомими й балакучими картинками. Тут працювали десятки друкарських машин. Досить було всунути в отвір такої машини, принесений письменником рукопис, і зроблені художником малюнки. Як одразу ж з іншого отвору сипалися готові книжки з картинками. У цих машинах друкування проводилось електричним способом, який полягав у тому, що друкарська фарба розпорошувалася всередині машини спеціальним пульверизатором і прилипала до наелектризованого паперу в тих місцях, де мали бути літери й картинки. Цим і пояснювалася швидкість виготовлення книг. А потім незнайко та його супутники побували на фабриці музичних інструментів, на ляльковому комбінаті, де вироблялися ляльки для лялькових театрів, на автомобільному заводі і в багатьох інших місцях. Удень вони тільки те й робили, що здійснювали клепкою та кубиком усілякі цікаві екскурсії, а вечорами ходили в кіно. Театр, на концерти або дивились усілякі спортивні ігри і змагання. У цих похуденьках іноді брав участь і Карасик, з яким вони познайомились на фабриці одягу. Карасик, як уже згадувалося, був актором, тому то він добре знав, у якому театрі йдуть найцікавіші вистави, і завжди міг порадити мандрівникам, на яку виставу краще всього піти. Загалом життя у них було дуже веселе. Єдине, що псувало Незнайкові настрій, це згадка про поліцейського свистунчика. Того дня, коли в газеті вперше з'явилось повідомлення про зникнення поліцейського свистунчика, Незнайко дуже боявся, що він скоро знайдеться. Але наступного дня газети повідомили, що, незважаючи на безперервні пошуки, поліцейського свистунчика ніде не виявили. Незнайко зрадів цьому й трошки заспокоївся. Однак ввечері совість знову прокинулась і стала докоряти йому. А що я можу зробити? виправдовувався незнайко. Я ж не винуватий, що поліцейський пропав. Ти не винуватий, це правда, погоджувалась совість. Але ж ти радів, що він пропав, хіба можна радіти з чужого лиха? А яке тобі діло до цього? обурювався незнайко. Навіщо ти сунеш свого носа, куди тебе не просять? Як це, яке діло? дивувалася совість. Я хочу, щоб ти був хороший і завжди дорікатиму тобі, коли ти робитимеш щось погане. Незнайкові стало соромно, і він заприсягся, що більше не радітиме. Проте на другий ранок він знову почав непокоїтись і неохоче узяв до рук газету, боячись прочитати в ній повідомлення. Що поліцейський свистунчик нарешті знайшовся і розказав усім, що це незнайко зруйнував чарівною паличкою стіни поліції. Прочитавши в газеті, що свистунчика ще й досі не знайдено, незнайко зітхнув полегшено і мало не підскочив від радості та ввечері докоряв собі за це, але наступного ранку знову таки радів. Поступово він усе ж перестав звертати увагу на докори совісті. І ніщо вже не затьмарювало його життя. До того ж, нові друзі не давали нудьгувати нашим мандрівникам. Кубик і клепка навіть за малим не посварилися через них, кубикові хотілось розповісти далі про архітектуру і показати їм будинки Кавунчика, але клепка не давав сказати йому жодного слова і не відпускав від себе мандрівників ні на крок. Кубик уже шкодував, що познайомив Незнайка кнопочкою Пістрявенького з клепкою. Коли б я знав, що так вийде, то ніколи не познайомив би тебе з ними, сказав він клепці. Одного разу він задумав приїхати по Незнайка та його друзів трохи раніше і вивезти їх з дому до того, як приїде клепка. Наступного ранку він і справді прокинувся ледь світало і одразу помчав до готелю. Який же він був здивований, побачивши, що мандрівники вже поїхали? Знову цей клепка мене випередив, розгнівався кубик. Ну, попався б він мені. Просто не знаю, що з ним зроблю. Сердито насупивши брови, кубик вийшов на вулицю і здибався з клепкою, який щойно приїхав на своєму стрибучому автомобілі. Ти куди це розігнався? стурбовано запитав його кубик. Як куди? здивувався клепка. То не яке кнопочки. Та їх уже хтось повіз. Хто повіз? Клепка аж підскочив від такої несподіванки. Звідки я можу знати? розвів кубик руками. А, закричав клепка і ляснув себе долоною по лобі. Знаю, це карасик. От не зійти мені з цього місця, якщо карась їх кудись не потяг. Це й справді було так карасик давно умовляв наших мандрівників відвідати з ним сонячний парк, запевняючи, що це значно цікавіше, ніж їздити по різних фабриках та заводах. Однак клепка навіть слухати нічого не хотів про парк і всіляко перешкоджав здійсненню цього задуму. Врешті решт, карасик вдався до хитрощів і, заїхавши по мандрівників раніше, ніж звичайно, повіз їх у сонячний парк. Цей парк був на східній околиці сонячного міста і займав досить велику площу. Він складався з кількох частин, чи, як їх інакше називали, містечок, спортивного містечка, де проводилися різні спортивні ігри та змагання, водяного містечка з плавальними басейнами, вишками для стрибання у воду, і пристанями для човнів, театрального містечка, в якому були різні театри. Кіно, а також цирк, шахового містечка, де можна було грати в шахи і шашки, і нарешті веселого містечка з різними розважальними атракціонами. Кожне з цих містечок було влаштоване на свій лад. Найцікавіше було обладнане шахове містечко. Вся його площа була розбита на великі квадратні клітинки і складалася на величезну шахівницю. Всі будинки, кіоски і павільйони були збудовані тут у вигляді шахових фігур тур, ферзів, слонів, коней тощо. Усі загорожі навкруги були зроблені у вигляді пішаків, а біля кожного входу стояли по двоє білих або чорних коней. Серед квітів, що також росли тут у шаховому порядку, стояли столики, за якими охочі могли грати в шахи або шашки. Тут було багато шахістів та шахісток. Шахісти були, звичайно, зодягнені в картаті костюми, а шахістки в платячках прикрашені різнобарвними шаховими фігурками. Вони читали лекції про шахову гру, розповідали різні цікаві випадки з життя знаменитих шахістів, брали участь у шахових турнірах, на які збиралося дивитись дуже багато коротунчиків. Нарешті проводили сеанси одночасної гри з аматорами, тобто з простими малюками й малючками, що любили грати в шахи. Сеанси одночасної гри полягали в тому, що один шахіст грав одразу з кількома гравцями на кількох шахівницях. Були такі фахівці, які грали одразу на десятьох, а то й п'ятнадцятьох дошках, а найкращий шахіст, чемпіон сонячного міста Фігура. Міг одразу грати на двадцятьох дошках, до того ж, навіть не дивлячись на дошки. Йому тільки казали, який зроблено хід, він записував у книжечку і казав, який зробити хід у відповідь. На такі сеанси одночасної гри теж приходило дивитись багато коротунчиків. Проте найцікавішими в шаховому містечку були шахові автомати. Шаховий автомат. Ця машина зроблена у вигляді звичайного коротунчика з руками, ногами і навіть головою. Всередині автомата був запам'ятовувальний обчислювальний електронний пристрій, з'єднаний електричними проводами з клітинками на шахівниці. Граючи із звичайними коротунчиками, автомат відшукує за допомогою електронного пристрою найправильніші відповідні ходи. Що ведуть до виграшу і пересуває фігури на шахівниці. В цьому нема нічого дивовижного, оскільки шахова гра має свою теорію і завжди можна розрахувати наперед, як треба пересувати фігури, щоб виграти партію. Конструюють шахові автомати найкращі шахісти, а тому обіграти таку шахову машину може тільки який небудь шаховий чемпіон, та й то не завжди. Траплялись випадки, коли сам конструктор програвав сконструйованому ним автомату. Пояснюється це тим, що конструктор може втомитися, захворіти чи зробити ненароком не той хід, що треба, а автомат ніколи не втомлюється і завжди діє швидко і безвідмовно, якщо, звичайно, не зіпсується. В одному павільйоні шахового містечка було встановлено великий шаховий автомат. Що міг одночасно грати на 32 дошках, Автомат стояв у центрі кільцеподібного стола, на якому було 32 шахівниці. За цими дошками сиділи охочі зіграти з автоматом. Зробивши хід на одній дошці, автомат трошечки повертався, робив хід на другій дошці, знову повертався і таким чином крутився весь час, роблячи хід за ходом. Це відбувалося так швидко, що деякі гравці не встигали навіть зробити свій хід. У таких випадках автомат зупинявся і чекав відповідного ходу. Потрапивши до шахового містечка, наші мандрівники довго спостерігали за грою цього великого шахового автомата. Нарешті кнопочці набридло дивитись, але незнайко тільки розоходився. Побачивши, що один гравець програв партію і виліз за столу. Незнайко сів на його місце і сказав, що теж хоче зіграти. Кнопочка запротестувала і сказала, що терпіти не може дивитись, як грають у шахи. Пістрявенький сказав, що він теж не може терпіти цього, але незнайко вперся і не хотів іти. Тоді Карасик сказав, що вони з кнопочкою і пістрявеньким підуть погуляти у веселе містечко, а незнайко може грати в шахи, а потім хай теж приходить до них. Так вони домовились. Розділ 24 Як Незнайко захворів на шахову гарячку. Кнопочка й Пістрявенький пішли з карасиком у веселе містечко. А незнайко почав грати з автоматом у шахи. Не встиг він зробити й десяти ходів, як дістав шах і мат. Він вирішив зіграти ще партію. І програв її, зробивши всього лише 5 чи 6 ходів. Наступний мат він одержав за три ходи. Автомат ніби помітив, якої помилки допускався незнайко в грі, і знайшов спосіб обігрувати його в найкоротший час. Один гравець, котрий сидів за столом поруч із незнайком, сказав, що йому рано ще грати з такою складною машиною, а краще пограти спочатку з якимось маленьким автоматом, простішим. Дізнавшись, що в шаховому містечку існують ще й інші автомати, незнайко виліз із за столу і пішов розшукувати машину на свої сили. Не встиг він пройти й десяти кроків, як зустрівся з малючкою. На ній було красиве біле плаття з різнобарвними шаховими фігурками, а на голові капелюшок у вигляді корони, як у шахової королеви. Вона усміхнулася до незнайка, як до давнього знайомого, і сказала Здрастуйте, здрастуйте, відповів незнайко. Ми з вами, здається, десь уже зустрічалися? Як вам не соромно, невже забули, адже ви були в нас на фабриці. Ах, правда. вигукнув незнайко. Тепер я згадав, ви, ниточка. Правильно, підтвердила ниточка. Давайте посидимо на лавишці. Тут дуже гарно. Вони сіли на лавочці і ниточка сказала, а ми не забули вас і часто згадуємо про ваші відвідини. Нам тоді було дуже весело. Пам'ятаєте, як Голочка сказала клепці, ви не кінь і не встайні, і ржатимете вдома. Ха-ха ха, тепер, як тільки хто-небудь із нас засміється, ми кажемо, ви не кінь і не встайні, підіть додому, поіржіть, а тоді приходьте знову. Ниточка і незнайко весело засміялися. Скажіть, вам сподобалось у нашому місті? запитала ниточка. Дуже сподобалось, відповів незнайко. У вас тут машини всілякі, і кіно, і театри, і магазини, і навіть їдальні, все у вас є. А у вас хіба не так, як у нас? Де там? махнув незнайко рукою. У нас, коли захочеш Яблочка, то треба спочатку на дерево вилізти. Захочеш полунички, то її спершу треба виростити, горішка захочеш, у ліс треба йти. У вас просто йди в їдальню і їж, чого душа забажає. У нас попрацюй спочатку, а потім уже їж. Але ж і ми працюємо, заперечила ниточка. Одні працюють на полях, городах, інші виробляють усілякі речі на фабриках. А потім кожен бере в магазині що йому потрібно. То вам же допомагають машини працювати, відповів незнайко. А в нас машин немає, і магазинів у нас немає. Ви живете всі спільно, а в нас кожен будинок сам по собі. Через це виходить велика плутанина. В нашому будинку, наприклад, є два механіка, але жодного кравця. В іншому якомусь будинку. Живуть лише кравці й жодного механіка. Якщо вам потрібно, приміром, штани, ви йдете до кравця, але кравець не дасть вам штанів задарма, бо коли почне роздавати всім штани задарма. то сам скоро без штанів залишиться, засміялась ниточка. Гірше, махнув рукою незнайко. Він залишиться не тільки без штанів, але й без харчів, тому що не можеш він шити одяг водночас і добувати харчі. Це, звичайно, так, погодилася ниточка. Отже, ви повинні дати кравцеві за штани, скажімо, грушу, говорив далі незнайко. Та коли кравцеві не потрібна груша, а потрібний, наприклад, стіл, то ви повинні піти до столяра дати йому грушу за те, що він зробить стола, а потім цей стіл виміняти в кравця за штани. Але тесляр теж може сказати, що йому не потрібна груша, а потрібна сокира. Доведеться вам до коваля плентати. Може, трапитись і так, що коли ви прийдете до тесляра з сокирою, він скаже, що сокира йому вже не потрібна, бо він же дістав її в іншому місці. От і залишитесь ви тоді з сокирою замість штанів. Так, це справді велика біда, засміялась ниточка. Біда не в цьому, бо в кожного становища знайдеться вихід, відповів незнайко. У крайньому випадку. Друзі не дадуть вам пропасти, і хто небудь подарує вам штани чи позичить на якийсь час. Біда в тому, що на цьому ґрунті у деяких коротунчиків розвивається страшна хвороба, жадібність або скнарість. Такий скнара коротунчик цупить до себе додому все, що під руку потрапляє, що треба, і навіть те, чого не треба. У нас є один такий малюк, пончик, у нього вся кімната завалена всіляким мотлухом. Він гадає, що все це може знадобитись йому для обміну на потрібні речі. Крім того, в нього є дуже багато цінних речей, що могли б комусь знадобитись, а в нього вони лише пилом припадають і псуються. Різних курточок, піджаків, сила селена. самих костюмів, штук двадцять, а штанів, напевно, пар п'ятдесят. Усе це в нього звалено на підлозі вкупу, і він уже навіть сам не пам'ятає, що в нього там є і чого нема. Деякі коротунчики користуються цим. Якщо кому-небудь знадобляться спішно штани або піджак, то кожен може підійти до цієї купи і вибрати, що йому до вподоби. Пончик навіть не помітить, що річ пропала. Та коли помітить, то тут уже начувайся ще не такий галас хоч і з дому тікай. Миточка дуже сміялась, слухаючи цю розповідь. Потім обличчя її стало серйозним, і вона сказала. Соромно з хворих сміятись, добре, що в нас ніхто не може захворіти цією страшною хворобою. Для чого нам тримати в себе цілу купу костюмів, якщо будь-коли можна взяти в магазині цілком пристойний костюм? До того ж, моди постійно міняються, і якщо костюм вийде з моди, його однаково не одягнеш. До речі, згадала ниточка, де ж ваші друзі? Кнопочка та цей сіренький чи як його? Но сіренький, а пістрявенький, поправив незнайко ниточку. Вони пішли з карасиком у веселе містечко, а я залишився тут, щоб зіграти з автоматом у шахи. Ну і зіграли? Зіграв тричі і жодного разу не виграв. Дізнавшись, що незнайко грав з великим автоматом, ниточка сказала, що цього автомата сконструював шаховий чемпіон Фігура. Тому обіграти його важко навіть досвідченим шахістам. Великим досягненням вважається зіграти з ним хоча б у нічию, а тому, хто виграє, надається право грати з чемпіоном фігурою на першість. Для таких малодосвідчених гравців, як Незнайко, в шаховому містечку було багато менш досконалих шахових автоматів. Електронна будова цих машин була простіша, і обіграти їх було значно легше. А крім того, в багатьох автоматах були влаштовані додаткові пристосування для розваги гравців. Так, наприклад, один мав дуже смішну фізіономію, до того ж він умів шморгати носом і чухати рукою власну потилицю, що було дуже потішно. В другого фізіономія була з гнучкої пластмаси, і коли йому щастило зробити великий хід, на обличчі в нього з'являлася радісна посмішка. Як тільки він починав вигравати партію, Рот його розтягувався до вух, та коли раптом програвав, то корчив такі страшні гримаси, що неможливо було дивитися без рехоту. Був і такий автомат, у якого спалахувала в носі електрична лампочка, від чого весь ніс світився червоним світлом, а волосся на голові ставало дибки. Крім того, тут ще були автомати, які свідчили про різні характери гравців. Один з них, перед тим, як зробити хід, довго морщив лоба, м'яв для чогось рукою власного носа, несміливо брав фігуру з дошки, довго тримав її в руці, неначе роздумуючи, куди поставити. Нарешті, зробивши хід, швидко хапав фігуру назад, ставив на попереднє місце і знову вдавав, ніби думає. Такі витівки автомата сердили деяких надто нетерплячих гравців, і від того їм не так нудно було грати. Другий автомат перед тим, як зробити хід, обов'язково хмикав, гмикав, покахикував, крутив головою, знизував плечима, розводив руками. Третій пускав у хід усілякі слівця. Наприклад, Ах, ви так пішли? Ну, а ми так. Або… Зараз ми вам покажемо, як грати в шахи. Або Зараз вам буде каюк. Це досягалося за допомогою магнітофона, тобто звукозаписного апарата з магнітною стрічкою, на якій записувалися різні фрази. Перед кожним ходом магнітофон автоматично вмикався і звучала та чи інша фраза. Кожний автомат має своє ім'я. Так, наприклад, великий 32-місний автомат звався Титаном. Той, що говорив зараз, вам буде каюк, так і звався Каюк, а той, що вмів чухати потилицю, звався чомусь барбосиком. Ниточка познайомила незнайка з усіма автоматами і незнайко зіграв з кожним по партії, але виграти зумів тільки в одного барбосика. От бачите, ви вже досягаєте успіхів. Сказала ниточка, та вам треба частіше приходити сюди і тренуватися. Поки незнайко грав у шахи, кнопочка й пістрявенький веселилися у веселому містечку. Веселощі тут починалися ще до того, як відвідувачі потрапляли в містечко, тобто біля самого входу. Цей вхід являв собою не ворота, не хвіртку, не двері, а широку металеву трубу, схожу на тунель. Труба безперервно крутилась, і кожен, хто намагався пройти крізь неї звичайним способом, неминуче падав, оскільки ноги його заносило вбік. Для того, щоб утримати рівновагу, необхідно було йти не прямо, а спритно перебираючи ногами навскоси. Деякі коротунчики добре напрактикувались у цьому і проходили крізь трубу, навіть не похитнувшись, але таких було мало. Більшість відвідувачів не могли потрапити в містечко, не викачавшись попередньо в трубі. Перед цією трубою завжди юрмилися коротунчики і сміялися зі спроб сміливців пройти крізь трубу. Кнопочка, карасик і Пістрявенький приєдналися до юрби і теж стали сміятись. Особливо гучно реготав пістрявенький. Йому здавалося, що пройти по трубі зовсім не важко. А всі падають через власну незграбність. Не до скочу, пістрявенький вирішив показати своє уміння і безстрашно увійшов у трубу. Не встиг він ступити трьох кроків, як упав і став перекочуватися в трубі, наче поліно. Цукерки, що були в його кишені, висипались. Пістрявенький підбирав їх, запихав знову в кишеню. І водночас намагався звестися на ноги, але його тут же кидало назад. Так він перевертався всередині труби, поки його нарешті не викинуло з неї з другого боку. Вся ця пригода викликала в глядачів цілу бурю сміху. Бачите, ми ще не зайшли у веселе містечко, а вже почали веселитися, сказав Карасик кнопочці. Зверніть увагу, сміх тут викликається дуже просто. Відвідувачі самі себе смішать. Спочатку ви смієтеся з інших, а потім самі лізете в трубу, і тоді вже інші сміються з вас. сказав же це, Карасик пішов до труби. Незважаючи на свою мішкуватість, він досить спритно подолав увесь шлях і впав лише за два кроки від виходу з труби, що, одначе, також розвеселило глядачів. Потім настала черга кнопочки. Всі сподівалися, що вона теж упаде, і вже зібралися скочу посміятися, але кнопочка так спритно перебрала ногами, що навіть не спіткнулася. Опинившись у веселому містечку, наші мандрівники пішли по алеї і скоро зупинилися на майданчику, посередині якого було встановлено велике дерев'яне коло. Це коло звалося чортовим колесом. Охочі сідали на нього, після чого коло швидко крутилось, і від центрова сила відкидала їх убік. Прокрутившись на чортовому колесі і скотившись на землю клубком, наші мандрівники пішли далі і зупинилися перед чарівним дзеркалом. Це дзеркало не плескате, а криве, причому воно увесь час вигиналося. Відчого голова в коротунчика, котрий дивився в нього, витягувалася вздовж, не наче гороховий стручок, а ноги робилися короткі, як у гусеняти. Потім, навпаки, ноги видовжувалися, як макарони, а голова ставала плескатою, як млинець. Услід за цим видовжувався ніс, а обличчя перекошувалося на бік. Нарешті обличчя взагалі ставало ні на що не схоже. На всі ці перетворення неможливо було дивитися без сміху, та оскільки від сміху дуже розвивається апетит, то наші мандрівники пішли обідати в їдальню, а після обіду каталися на роликових атомних автостільчиках і на кулькових ковзанах самоїстах. Атомний автостільчик був схожий на звичайний стільчик або крісельце з підставкою для ніг. Тільки замість ніжок у нього були м'які гумові ролики. Внизу під сидінням був невеликий атомний двигун, який рухав стільчик. Для того, щоб їздити на автостільчику, не потрібно було навіть учитися керувати ним. Досить було сісти на нього, сказати вперед, і стільчик сам їхав уперед. Варто сказати швидше або повільніше, і стільчик одразу ж починав рухатися швидше або уповільнював хід. При словах праворуч або ліворуч стільчик повертав у той чи інший бік, і якщо ж сказати стоп, стільчик одразу зупинявся. Усі ці слова можна було вимовляти не голосно, а пошепки, і навіть зовсім не вимовляти, а тільки думати. Кнопочка і і зацікавилися, чому так виходить. Карасик розповів, що внизу стільчика є підставка. Яка вловлює електричні сигнали від ніг коротунчика, котрий сидить на стільчику і передає ці сигнали в спеціальний електричний пристрій, що запускає вхід двигун, регулює швидкість, умикає механізм правого чи лівого повороту. Які ж можуть бути сигнали від моїх ніг? здивовано запитав пістрявенький. Від моїх ніг не йдуть ніякі сигнали. Ви цього просто не помічаєте, відповів карасик. Тому що сигнали ці дуже слабенькі, але вони все таки є. Варто вам подумати, тобто подумки сказати слово вперед, як одразу ж від вашого мозку по нервах пробіжить нервовий електричний імпульс, ніби даючи розпорядження ногам іти вперед або назад, повертати праворуч або ліворуч, чи зупинятися на місці. Отакі електричні імпульси і вловлюють електронним пристроєм. Пістрявенький став кататися на автостільчику і з цікавістю спостерігав, як стільчик слухається його думок. Потім сказав Що ж, як на мене, такий стільчик навіть кращий, ніж незнайкова чарівна паличка. Тут досить тільки подумати хочу праворуч або ліворуч, і бажання одразу здійснюється. А там треба ще махати паличкою та говорити голосно, чого хочеться, одне слово, морока. Накатавшись до схочу на автостільчику, пістрявенький кнопочка і карасик пішли кататися на кулькових ковзанах самоїздах, які мали приблизно такий самий електронний пристрій, як у автостільчиках, тобто вловлювали електричні імпульси від ніг коротунчика і везли його куди було треба. Карасик сказав, що поки ці автостільчики і ковзани самоїзди є лише в парку, але незабаром на них можна буде їздити по всьому місту, а потім, можливо, ніхто взагалі не їздитиме на автомобілях, бо всі їздитимуть на автостільчиках. День непомітно минув, а тому кнопочка, Карасик і Пістрявенький повернулися у шахове містечко, розшукали там незнайка і ниточку. Після чого всі разом пішли в театральне містечко дивитися виставу. Відтоді Кнопочкою пістрявенького щодня можна було зустріти у веселому містечку, а незнайко цілими днями пропадав у шаховому містечку. Тут він зустрічався з ниточкою і розмовляв з нею про всяку всячину. Але головне для них було те, що вони грали в шахи. Ниточка була завзята шахістка. Їй подобалося, що незнайко теж захопився грою в шахи. Чи, як звикли говорити в сонячному місті, захворів на шахову гарячку. Кінець шостої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок і слухайте продовження пригод незнайка у сонячному місті. До зустрічі!